Це земельна ділянка між селами Кип'ячка та Велика Березовиця. За словами селищного голови Іллі Михайла Костюка, зараз її орендує приватне підприємство «Біобластер». Саме сюди звозять залишки тваринного походження. Ігор Білий живе у селі Кип'ячка, яке знаходиться неподалік звалища тваринних відходів. Йде весна, почне розкладатись та вся нечисть. Там є джерело, і то джерело вода стікає в став. Якщо ота вся нечисть попаде до тих, значить, відповідно, все опиниться в ставі. В ставі є риба, тут є люди. Вечорами смороди, особливо, коли повіє вітер в нашу сторону. Ми поспілкувалися з головою Великоберезовицької селищної ради Іллею Михайлом Костюком. Ця проблема виникла рівно з того моменту, коли приватне підприємство «Онікс», яке подає себе правонаступником колишнього колоспу Поділля, передала договором оренди ці споруди силосні ями і прилеглу територію в оренду приватному підприємству «Біобластер». Ну, з тих пір, очевидно, підприємство заключило ряд договорів про вивіз продуктів тваринного походження. На якомусь етапі вони контролювали вивезення цих відходів, а за зиму, фактично з 18 на 19 рік, вивіз цих відходів підприємців з окружних сіл фактично був неконтрольований. Старший інспектор Державної екологічної інспекції області повідомив, що після проведення екологічної перевірки керівника товариства «Біобластер» Василя Лишака оштрафували. Були відібрані відповідні проби ґрунтів для їхнього аналізу. За невиконання припису керівника підприємства було притягнуто до адміністративної відповідальності. Також за забруднення земельної ділянки. Сума штрафу становить 1700 гривень. Відповідні звернення були надіслані в Держпродспоживслужби, в зв'язку з тим, що це їхня компетенція. Працівники екоінспекції готують позов до Тернопільського окружного адміністративного суду, щоб припинити діяльність «Біобластеру». Також підприємство має переробити відходи. Для цього товариство укладає угоду з Шепетівською філією «Укрветсанзаводу», розповів начальник управління ветеринарії Держпродспоживслужби області Олександр Дністрян. Це відходи промисловості, м'ясопереробної. Скоріше за все, що це якісь переробні підприємства заключили договір із даною компанією «Біобластер», яка мала ці відходи вивозити відразу на Шепетівський ветсанзавод. Але саме «Біобластер» ці відходи не вивозились відразу, а проводилось їх накопичування на даній земельній ділянці. Вони заявляють, що в них були наміри проводити так зване біознезараження цих відходів для виробництва біогумусу. Так? Тільки навіть в їхніх технічних умовах написано, що сировина для цього повинна відповідати вимогам нормативних документів. А нормативний документ встановлює, що відходи від переробної промисловості повинні бути спочатку знезаражені при відповідних режимах, а тільки потім їх можна проводити компостування. І причим компостування має відповідати також певним вимогам. Не можна їх просто викинути в землю і закопати. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини.